2% ставка єдиного податку скасовується. Відповідний закон вступає у дію з 1 серпня 2023 року. Внесені наступні зміни, зокрема, скасування можливості для фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб застосування єдиного податку третьої групи з відсотковою ставкою 2% до отриманого доходу, тобто особливості оподаткування. Скасування можливості для першої та другої групи не сплачувати єдиний податок, крім тих платників єдиного податку першої та другої групи, які податкову адресу мають на території проведення бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Податківці роз'яснюють важливі аспекти змін у законодавстві. Так, платник 2% єдиного податку має право подати заяву до 15 серпня про відмову від застосування пільгової ставки і вказати, на яку систему оподаткування бажає перейти. Без подання заяви, а також якщо в заяві платник не вкаже бажану систему, його автоматично переведуть на систему, на якій перебував до цього. Новостворені суб'єкти господарювання, які відразу обрали спрощену систему з особливостями оподаткування, перейдуть на спрощену систему оподаткування третьої групи і ставкою 5%. Дохід, отриманий у період застосування спрощеної системи оподаткування з особливостями, не враховується в загальний дохід для визначення для відповідної групи, яка вже буде або обрана в майбутньому, або на яку перейдуть автоматично. Закон передбачає ще низку змін для платників податків, які чинні з 1 серпня. Для платників податків та контролюючих органів відновлюється перебіг строків для визначених податковим кодексом для надання відповіді індивідуальних податкових консультацій та для надання відповіді платниками податків на запити контролюючих органів. Крім того, також відновлюються терміни для розгляду скарг, продовження мораторію на проведення документальних перевірок для платників податків та платників єдиного соціального внеску. Крім бюджетного відшкодування, за заявою платника також може бути проведена перевірка при ліквідації юридичної або фізичної особи-підприємця. З 1 серпня частково скасовується чинний мораторій на проведення перевірок для підакцизних товарів. Мова про алкоголь, тютюн, паливо, а також у сфері грального бізнесу та фінансових послуг. Крім того, збережено право добровільної сплати для платників єдиного податку першої та другої групи для тих платників, які розташовані, мають податкову адресу на території бойових дій. Уточнюється період, в якому звільняються від оподаткування податком на доходи фізичних осіб, доходи благодійників, фізичних осіб, які внесені до реєстру волонтерів. Для довідки в період воєнного стану спрощену систему оподаткування з особливостями орієнтовно застосували 7,5 тисяч закарпатських підприємців.